вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом ЗЕТ у прямому ефірі «Акценти». Мене звуть Ліна Щербина, і сьогодні разом з експертами говоритимемо про таке. Дорожній тест-драйв. У Запоріжжі відремонтують більше сотні кілометрів автошляхів. Як комунальники поліпшуватимуть стан доріг та коли їх остаточно приведуть до ладу, розкаже Тетяна Шинкевич, заступниця начальника з утримання та ремонту доріг КП «ЛУАЖ». Надбання нації. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яток історії та культури. Про запорізькі історичні факти, яких не знайдеш у підручниках, та про те, як у місті дбають про культурну спадщину, говоритимемо з Ігорем Саламахою, доцентом кафедри українознавства з ДІА. 130 тисяч квадратних метрів. Таку площу дорожнього покриття цього року мають відремонтувати комунальники. Це майже вдвічі більше, ніж минулого року. Насамперед, елуашівці ліквідують ями на проблемних ділянках, які утворилися після зими. Наші журналісти вирішили перевірити ситуацію на дорогах. Якими вулицями пересуватися краще, знає Катерина Ганжа. Сьогодні знімальна команда телеканалу ЗЕТ вирушає на тест-драйв запорізьких доріг. Ми перевіримо, на яких вулицях повно ям, а на яких ділянках водії зможуть по-справжньому насолодитися поїздкою. Інспектувати міські дороги нам допомагає колишній інструктор з водіння та досвідчений шофер Юрій Курасов. Він за кермом машини вже більше 30 років. Каже, дороги бачив різні. Жартує, аби пересуватись деякими запорізькими шляхами, потрібен особливий стиль руху – фігурне водіння. Зліва йдуть машини і тепер починаємо фігурне водіння. Спочатку прямуємо до Заводського району, заїжджаємо на Павлокічкаську. Майже уся магістраль вкрита ямами. Аби їх об'їхати, Юрій знижує швидкість. Каже, вскочиш у яму, туди ж полетять і гроші на ремонт машини. Шарові опори літять, можна в хорошу яму попасти і резину порвати, диски погнути. Треба акуратно вибирати скорість рухання, покриття дороги, щоб нічого не случилось. Якщо ти різко затормозиш, ззаді може водій не встигти, і буде аварія, він тебе ударить. Аби на міських магістралях було безпечно, на дороги вийшли комунальники. Цього року ставку зробили на капітальний ремонт. Елуашівці вже завершили роботи на вулиці Калібровій, працювали на греблі. Зараз замінюють старе покриття по вулиці Якова Новицького. Роблять це за допомогою автоматизованої спецтехніки. Гарячий асфальт вкладають висотою у 6,5 сантиметрів, а потім пресують спеціальним катком. Кажуть, технологія, за якою працюють, дозволить асфальту простояти близько 10 років. Спочатку ми срізали фрезою, срізається асфальтобетонне покриття. Потім підготовлюємо основання, збиваємо ці кантики по бокам, очищаємо повністю механічно спочатку всю пиль, грязь, убираємо її. Тільки потім вже вручну продувають наші ребята, смолим і вже запускаємо асфальтоукладчик. Роботи по вулиці Якова Новицького планують завершити вже сьогодні. Тож вже завтра водії зможуть насолодитися поїздкою по новенькому асфальту. На черзі у комунальників – внутрішньоквартальні дороги Вознесенівського району. За їхній ремонт візьмуться вже найближчим часом. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. До акцентів приєдналася Тетяна Шинкевич, заступниця начальника з утримання та ремонту доріг комунального підприємства «ЛУАЖ». Долучайтеся і ви, якщо маєте запитання до гості, телефонуйте номер прямого ефіру на ваших екранах, також пишіть на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці. Вітаю вас, пані Тетяна. Добрий день. Отже, яка зараз ситуація на запорізьких дорогах? Що можете сказати от, як експерт у цьому питанні? Значить, оценка состояния дорожного покрытия составляется комиссионно. Эти осмотры производятся, есть три вида этих осмотров. Это сезонные, которые выполняются дорожным участком постоянно. Это сезонные, которые выполняются после окончания зимнего и летнего периода комиссионно. И специализированные, которые составляются за необходимостью баланса содержателя специализированной организацией. Значит, в начале марта месяца в каждом районе была создана комиссия, которая произвела мониторинг дорожного
дорог данного района. После этого, так робится. Это, да, ежегодно это делается, два раза в год, именно это сезонное обследование. Значит, были составлены акты обследования, которые были переданы для департамента. Согласно этих актов, на данный момент по дорогам города, дороги города для устранения аварийности необходимо произвести ямочный ремонт на площади около 10 тысяч метров квадратных, а также средний ремонт на площади около 35 тысяч метров квадратных. С начала сезона, когда погодные условия позволили нам начать выполнять ремонтные работы, мы уже по ямочному ремонту выполнили около 6 тысяч метров квадратных. Это дороги общего пользования. Около 2 тысяч метров квадратных – это дороги частного сектора. И также 14 тысяч метров квадратных среднего ремонта. По среднему ремонту мы сделали участки дорог, как уже сказали, по улице Калибровой, дорога на Кремино. Это отрезок дороги улица Леонида Жаботинского, Якова Новицкого. В ближайшее время планируем отрезки дорог сделать по улице Новгородской, перекрестки Богдана Хмельницкого, проспект Металлургов, а также проспект Металлургов, улица Рекордная. Это сейчас основные наши задачи. И также по улице Плотинной. Также помимо тех метров квадратных, которые мы выполняем по дорогам общего пользования, у нас есть договора по тротуарам. Сейчас на тротуарах у нас около 6 тысяч метров квадратных, которых нам нужно выполнить. Мы на следующей неделе приступим к подготовке этих тротуаров под асфальтирование. И также частный сектор. Это что касается аварийности? На тротуарах тоже есть огромные ямы. Есть тротуары, которые, по которым, ну, скажем так, опасно ходить. Поэтому там тоже это актуально. Это ремонт тоже там актуален. Тобто це все, що ви зараз розповіли, це стосується саме аварійних ділянок. Да. А що вважається аварійною ділянкою? Які критерії? Якої глибини має бути яма чи ширини? Значит, во время этих осмотров эти комиссии обследуют те ямы, которые, скажем так, 5-7 сантиметров, 4 сантиметра. Эти ямы считаются аварийными ямами. И есть более глубокие ямы. И вот все видели эту улицу Калибровую. Эта дорога требовала капитального ремонта. По этой дороге невозможно было уже проехать. Поэтому на каждой дороге, на которой есть такие ямы, мы сначала производим устранение аварийности, а потом будем заниматься уже плановим текущим ремонтом. Ці всі ділянки, які визнані аварійними, вони ремонтувались до цього? Як давно? То покрытие, которое мы ремонтировали ямочным ремонтом, наши карты, мы несем ответственность за них в течение года в пределах межремонтной карты. То есть то покрытие, которое мы уложили, оно не высыпается. Это высыпается вокруг нашей карты, которую мы сделали. Значит, те средние ремонты, которые мы выполняли по дорогам, ежегодно создается комиссия и производится обследование. Если есть какие-то недостатки, мы выполняем устранение этих недостатков за счет собственных средств. В этом году также была создана такая комиссия. Процент недостатков составил около 0,1% от общего объема. То есть это очень маленький объем. Значит, на данный момент составлен график устранения этих недостатков. До 1 мая мы эти недостатки все устраним. Ну, я говорю, объем тех, которых там мелкие недостатки, это все будет устранено до 1 мая за собственные средства. До речі, я пропоную послухати коментар міського голови Володимира Буряка з приводу стану доріг після зими і, власне, що з цим робити далі. Можливо, ви потім щось додасте. Если взять по внутриквартальным дорогам, это практически 156 квадратных метров, плюс поточный ремонт дорог, небольшое количество, это 17 квадратных метров, и по поточному ремонту тротуаров 126 квадратных метров. Это те дефекты, которые были выявлены на сегодняшний день. Поэтому, как я уже и говорил, мне без разницы, что тут ЭЛУАД или это другое какое-то предприятие. Вот, или кто в субподряде был, тут список полный есть, поэтому за департаментом задачу ставится за счет своих оборотных средств выполнить все эти дефекты, для того, чтобы больше вопросов таких не было. Тобто це зараз Володимир Буряк говорив про те, що ви щойно розповідали. Да, тобто да, ви будете самі ці збитки компенсувати. Да, ми все це зробимо за собственні средства. Є такий список, це все було комісіонно. Є ми, є наші субподрядчики, це все було обслідовано, составлені акти. І ми до 1 мая це все устранимо. У нас є дзвінок у студію. Алло.
Алло, доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Ваше запитання. Живу непосредственно по Круговая 150-148 і Брюлова перекресток. В прошлом году у нас разрыли, там какие-то ложили кабеля, я не знаю, какая организация. Ну, так они все разрыли и все благополучно бросили. Детей в школу водить невозможно, постоянно лужи, постоянно грязь. Я вас очень прошу, попросите, ну, найдите те, которые это разрывали, и пусть они приведут в порядок эти тротуары. Это да. Должна заниматься городская власть, которые разрывают, и должны это все заасфальтировать. Дякуємо за запитання. Отже, ви знаєте про цю ситуацію? Значить, вулиця Кругова у нас стоїть в плані на наступній неділі. Ми там проведемо ямочний ремонт. Єдине, звісно, коли є розриття, то розриття має відновлювати та організація, яка проведила це розриття. Якщо це водоканал, у водоканалу є заключені договори не з нами, які виконують, відновлюють і основання, і асфальтобетонне покриття. Скажімо так, по нашим договорам ми не маємо права производить восстановление основания. Очень часто, когда происходит разрытие, то там нарушено основание. Мы не можем прийти и просто положить асфальт, потому что такой асфальт там лежать не будет. То есть нужно полностью все основание, которое было нарушено, восстановить. Так что делать тогда? Куда звертаться людям? В райадміністрацию, в отдел коммунальный отдел. Для того, чтобы определить, кто именно это разрыл, если это по улице Круговой и это не разрытие, наши специалисты определяют это, то ямочный ремонт по Круговой будет на следующей неделе, у нас запланирован, будет сделан. Стосовно тих робіт, про які ви говорили до цього, про ті, які будуть покривати збитки, ушкодження, які сталися за зиму, скільки це буде коштувати вашому підприємству, звідки у вас власні кошти, як ви заробляєте? Ну, у каждого предприятия есть какая-то прибыль, да, которую мы там тратим на свои дорожные участки. Будем восстанавливать за счет своей прибыли. Сколько это коштует? Ну, мы еще не подсчитывали. Ну, не знаю, около, может быть, 50 тысяч, примерно так. У нас еще один звонок. Алло. Алло, доброго вечера. Добрый вечер, это самое. Ваше запитание, будь ласка. Я проживаю по улице Олимпийская, 78-го года. И у нас, получается, эта дорога, по которой постоянно едут сборщики мусора, и где-то, наверное, яма до щиколотки, вот это самое. И большая площадь этой ямы. Они постоянно ее дальше и дальше разбивают. Хотелось бы узнать, включен вот Коммунарский район, и какие улицы именно вот наша, Олимпийская, 22. Значит, это внутриквартальная дорога. Я прямо сейчас по такому адресу не могу правильно ответить, потому что, значит, у нас мы выиграли тендера в 5 районах на общее количество метров квадратных. Это 116 тысяч метров квадратных. Каждый район прислал нам список внутриквартальных дорог, которые нужно отремонтировать с указанием адресов и квадратов. Если вам не тяжело, вы можете завтра позвонить в ЭЛУАД, я вам скажу, есть этот адрес или нет. Или к нам, или в коммунальный отдел райадміністрації. У вас є телефон гарячої лінії, чи у вас немає? У нас... Як, де приймаєте дзвінки? На який номер? У нас диспетчерська, можна в диспетчерську позвонити, или секретарю можна позвонити, і ми відповімо на всі питання. Стосовно запланованих ремонтів, які з них будуть капітальними, які ямковими, взагалі, що буде робитися у Запоріжжі цього року? Значить, по тим договорам, які у нас зараз є, це у нас тротуари, 1,20 від об'єму минулого року, тротуари, текущий ремонт на площі ямочній 10 тисяч метрів квадратних і 35 тисяч метрів квадратних середнього ремонту, внутрі кварталки, на площади 116 тысяч метров квадратных. Сейчас идут торги, мы участвуем в торгах, мы хотели бы везде поучаствовать в ремонте дорог, но пока это еще торги. Поэтому мы не можем тут четко сказать, что где мы выиграем, где нет. Зрозуміло. А який гарантійний термін взагалі? Ви даєте якийсь термін от, доріг? Тому що бачимо, що переробляєте, от компенсуєте те, що... Значить, коли составляються договори на определенний вид роботи, в кожному договорі учитуються ці гарантійні ремонти. Якщо це капітальний ремонт, то там закладається від 5 років строк гарантії. Значить, на наш середній ремонт – це 3 роки гарантії. Тому в течение
течение 3 лет мы будем мониторить свои участки, которые мы сделали средним ремонтом, и все это будем восстанавливать за собственные средства. А сколько коштует такой ремонт, вот, ну, метр квадратный? Значит, метр квадратный каждого ремонта – это разная стоимость. Если это ямочный, то примерно 420 гривен метр квадратный. Тут зависит от толщины асфальта, от материала, который используется. Если это частный сектор, то это примерно 250 гривен метр квадратный. Все зависит от материала, который используется. Есть запитання від глядачів. Будуть ли делать ремонт внутриквартальной дороги по адресу Матросова, 15А? Ну, тоже ответить может или райадміністрація, или мы, ну, нужно нам позвонить. Що стосовно приватного сектору доріг, ви теж ремонтуєте, чи ви там не? У нас є зараз договор на 20-е від прошлого року. Ми вже виконали на площі 2000 метрів квадратних. І, да, поки у нас є ще остаток цих грошей, ми виконуємо по частному сектору. І будемо участвувати в наступних тендерах, які будуть об'являтися на частний сектор. В цьому році ми знаємо, що планується продовження робіт і по тротуарам, і по частному сектору, і по дорогам общественного пользования. Поэтому, скажем так, очень много планов у городской власти на ремонт дорог. Мы постараемся везде поучаствовать. Ну, план на рік вже складений, чи будуть ще роботи додаватися? Ну, скажем так, это больше вопрос все-таки к департаменту благоустройства инфраструктуры, потому что они владельцы, и у них больше информации по этому. Також наші глядачі цікавляться таким питанням. В каких случаях ремонт дороги должна делать управляющая компания дома? Взагалі вони можуть робити цей ремонт доріг? Да, вони можуть цей вид роботи виконувати, вони можуть заключити з нами договор або з будь-якою іншою організацією. Вони составляють договор, ми виїжджаємо на місце, составляємо смету. Якщо їх устраює цінова політика, ми заключаємо договор і виконуємо будь-які роботи. Тобто вас можна ще й запросити? Да, можна. Єдине, звісно, якщо ці види роботи 3 метри квадратних, 4 метри квадратних, то для нас це дуже маленький об'єм для того, щоб вивозити огромное количество техники на такие объемы. Поэтому ремонт внутриквартальных дорог хотелось бы от 100 квадратов. А вы взагалі багато отримуєте скарг від запоріжців? Телефонують вам, кажуть, що погана дорога, відремонтуйте. Де найбільше проблем? Ну, понятно, что мы получаем тоже очень много количества жалоб и все остальное. Понятно, эти все дороги, которые до этого была самая такая дорога, это у нас улица Калибровая. Очень много сейчас нареканий на перекрестке по проспекту Металлургов. Ну, там, где больше всего скопление ям, поэтому на те дороги больше всего и жалуются. А вдячных запорожцев? Такі теж бувають. Такі теж телефонують? Да, да. Зрозуміло. Ви знаєте, що у Запоріжжі останнім часом взагалі дуже багато таких акцій різних, пов'язаних з дорогами, проходить. Наприклад, цих вихідних буквально автопробіг був «Дістало бездоріжжя». Трошки раніше була акція «Ми за якісні дороги». Ви знаєте про ці акції? Звісно, ми за цим дуже внимательно слідимо. І, скажем так, что все те метры квадратные, на которые указывают эти общественные организации, все это есть в актах обследования комиссионные. Поэтому на эти объекты мы в любом случае, это все в плане, мы на них придем. Просто у нас в каждом районе есть своя бригада, которая работает по графику, который составлен и подписан райадміністрацією и департаментом. И мы согласно этого графика идем, выполняем все виды работ, которые запланированы. Конечно, мы знаем о всех вот этих ямах, но это все делается по плану. Мы не можем скакать с одной улицы на другую очень быстро. Все делается согласно графику. Ну, вам это как-то помогает в работе, чи ні? Мотивує, можливо? Понимаете, когда... Чи вони взагалі неэффективні, такі акції? Скажем так, когда... Как бы так правильно выразиться... Когда к нам относятся, когда мы работаем и с пониманием относятся, это понятно. А когда читаешь о себе в интернете нелестные высказывания, то, ну, наверное, каждому нормальному человеку вряд ли это нравится. Стосовно, знову ж таки, ситуації на дорогах, наприклад, якщо машина влетіла в яму, пошкодила, відлетіло колесо чи взагалі щось пошкодилось, це вважається ДТП також. Тобто, зрозуміло, що тоді і відповідач має бути власник цієї ділянки дороги. Багато таких протоколів складено на ЛОАЖ?
И взагалі, чи користуется такой можливостью? Смотрите, там отвечает за это баланс утримувач. Поэтому это не ЛОАТ отвечает. За это отвечает райадміністрація. Райадміністрація. Зрозуміло. Тобто ви нікому нічого в такому плані не компенсуєте? Нет. Зрозуміло. Роботи у вашому підприємстві дуже багато. Чи вистачає у вас ресурсів для цього? Робочих рук, техніки? Материалы. Каждый год увеличивается требования, увеличивается, если, например, мы занимаемся не только ремонтом дорог, но и содержанием дорог. Каждый год растет необходимость в уборке большего количества площадей, больше создается каких-то парков, скверов, увеличивается количество урн. Если, например, раньше в каждом районе это количество урн было около 100, то сейчас есть районы, в которых по 800 урн. В районе. И поэтому, скажем так, нам есть необходимость в дорожных рабочих и асфальтобетонщиков. Ну, скажем так, не очень престижная работа, поэтому голод именно таких кадров у нас есть. Мы активно приглашаем к себе на работу, но увы, нет такого количества людей, которые нам необходимо. То есть у вас есть открытые вакансии, да. Можно звертатися. И еще да. Вы пропонуете людям, яка зарплатня у вас средняя? Зарплатня, ну, приблизно у дорожных рабочих около 4 тысяч, у асфальтобетонщиков около 7 тысяч. Ну, понятно, что из-за того, что у нас не хватает людей, мы вынуждены работать и сверхурочно, и по выходным дням, для того, чтобы как можно больше и быстрее выполнить все необходимое, которое от нас требует. Крім кадрових ресурсів, що у вас з автопарком? Чи є у вас достатній кількості техніки, аби виконати всі роботи, які ви запланували? Все, что мы запланировали, у нас техники хватает, но, скажем так, как каждой организации хочется чего-то более обновления парка. У нас техника, которая пескоразбрасыватели, которые зимой обслуживают наши дороги, а летом возят асфальт. У нас есть машины, которым более 20-30 лет, которые уже выходят из строя из-за того, что они просто уже усталость металла, трескаются рамы во время работы. Поэтому хотелось бы именно машины обновить, и очень нам нужна маленькая фреза. У нас есть две большие фрезы, асфальтоукладчики, и есть маленькая фреза, то есть она, большая фреза, это та, которая вырезает асфальт на 2 метра берет за один проход, а маленькая это 50 сантиметров берет. И вот она у нас уже старушка, хотелось бы, конечно, обновить эту фрезу. И, кто вам обновляет технику? Деньги на технику выделяет нам городская власть. А які закупівлі от проводились останнім часом і взагалі планується щось у вас? Значит, за останній період времени ми купили, у нас був пилісос маленький тротуарний один, сейчас нам город купил, у нас вже 3 единицы, то есть на тротуарах города работают 3 единицы маленьких пылесосов. И также в каждом районе у нас было 6 пылесосов, сейчас мы докупили, у нас еще один есть пылесос, уже в каждом районе есть большой пылесос. Также мы в прошлом году купили погрузчик. Погрузчик – это Борекс, который очень нам нужен, который помогает. Наскільки це допоможе поліпшити якість ваших робіт і швидкість, можливо? Ви підраховували якось ефективність цього всього? Значит, уборка пылесосами, если сравнивать с ручной уборкой, намного эффективнее. Значит, большой пылесос за 3 часа работы набирает в себя около 5 тонн мусора, 4-5 тонн мусора. Маленький пылесос за смену набирает около, за несколько заходов тоже 4 тонны мусора. Вручную это сделать намного дольше времени занимает. Поэтому, конечно, эта техника нам очень помогает. Помогает в выполнении наших работ по содержанию дорог. А взагалі ви на когось рівняєтесь? Можливо, є у вас місто якесь в Україні або за кордоном, от, щоб ви робили так, як у них? Тобто, що хотіли, щоб так було? Конечно, мы постоянно мониторим интернет, смотрим, как это в других городах. Вот сейчас мы прорабатываем вопрос по поводу того, чтобы начать мыть наши остановки. Понятно, что после зимы этот отсев, даже если мы однократно смели на тротуарах, на остановках, все равно он остается. И уборка должна производиться, ну, для того, чтобы идеальная была чистота, около 5-6 раз, чтобы добиться более-менее чистоты. Сейчас мы хотим проработать вопрос и будем смывать это покрытие. То есть сейчас мы умоем дороги, но хотим еще смывать и тротуары, и остановки.
продумываем, как это правильно сделать, для того, чтобы это понятно, это будет не днем, потому что мы будем мешать горожанам, это будет как-то делаться в утренние часы. Сейчас этим хотим заняться. А вы будете это встигать между ремонтами? Будем. Нагадайте ще, будь ласка, телефон, за яким можна звертатися до вас, якщо потрібна якась інформація, або потрібно надати вам інформацію про стан доріг, і, чи скарги якісь, чи що? Значить, 213-44-55 – це телефон нашої диспетчерської. Ви оставляєте там вопрос, або вас переключать на мене, і якщо я в це время буду на місці, значить, я, звісно, відвечу на любі вопроси, або оставляйте вопроси, і оставляйте телефон, і ми вам перезвоним обов'язково. Пані Тетяно, я дякую вам, що ви завітали, відповіли на наші запитання. Бажаю успіхів вам. Спасибо. На все добре. Тетяна Шенкевич, заступниця начальника з утримання та ремонту доріг КП «Луаж», була гостею «Акцентів». Далі чекаємо на Ігоря Саламаху, доцента кафедри українознавства з ДІА, кандидата історичних наук. Поговоримо про визначні місця та історичні пам'ятки Запоріжжя. Тож не перемикайте, ми скоро повернемось. Дивіться перший інформаційний телеканал Запоріжжя. Завжди поруч. Завжди зручно. Завжди зрозуміло. Завжди тільки актуальні новини. Огляд новин. Щодня нові гості в студії. Відповіді на питання міста. Тільки на телеканалі ЗЕД. Атмосфера затишку. Відпочиньте від метушні великого міста. Пориньте у світ смаків. Авторська кухня. Вишукані десерти. Страви на грилі. Більше, ніж просто м'ясо. Family Hall – родинний ресторан з душею. Врослі нігті. Ваше життя псують врослі нігті. Звертайтесь до центру подології та педикюру «Щасливі ніжки». Вперше в Запоріжжі пластини «Подофікс» для лікування врослого нігтя. Німецькі методики та сертифіковані спеціалісти. Безболісне лікування та гарантований результат. Центр подології та педикюру «Щасливі ніжки». Секрет здорових ніг. Вулиця Правди, 7А. Телефон 270-36-36. Немає поруч телевізора? Це не проблема. Заходьте на наш сайт і дивіться ефір телеканалу онлайн. Будьте завжди в курсі всіх найактуальніших подій нашого міста. Телеканал Z. Завжди зручно. Архітектура – це застигла музика. Ці слова належать німецькому філософу Фрідріху Шелінгу. З ним погоджуються історики з усього світу. Вважають, мелодії старовинної архітектури та скульптури здатні передати настрої минулих епох та розповісти про те, як жили наші предки. Сьогодні у всьому світі відзначають День пам'яток і визначних місць, а в Україні – День пам'яток історії та культури. Які місця в Запоріжжі варті уваги сучасників та нащадків, дізнавалась Анна Кулькова. Верхня Хортиця. На розі вулиць Розенталя та Естоміна стоїть ось ця будівля, зведена у 1904 році менонітами. Зараз тут розташована школа номер 81. Раніше, розповідають краєзнавці, тут також була школа. Але для дівчаток-протестанток з родин колоністів. Цей навчальний заклад був дуже престижним. До нього прагнули віддати дітей з різних куточків Катеринославської губернії. А у 1910 році в цьому будинку викладач Петро Бузук відкрив перше в імперії товариство з охорони природи. Також краєзнавці зазначають, це одна з найстаріших будівель у Запоріжжі. Для нашого краю це шедевр, тому що це такий примір типічної такої європейської архітектури в стилі модерн, який в собі об'єднив. Тут різні елементи є, і неоренесанс, необарокко, тобто дуже красиво. Тобто складно, я так навіть не вспомню, є ли щось похоже взагалі на території нашої, наприклад, області, да і немного, я думаю, на території України. Тобто цим воно
ценна для нас, і не тільки для нас, і особливо для майбутніх поколінь. Ця будівля, що знаходиться на вулиці Троїцька, 29, зберігає історію нашого краю. Зараз тут обласний краєзнавчий музей, а раніше була мерія. Будинок був зведений у 1913-1915 роках за проєктом інженера Якова Деланта. Будівля зведена одразу в декількох стилях – неокласицизм та ампір. Зараз тут можна побачити експозицію, яка ілюструє історію нашого краю. Раніше, наприклад, в ось цій залі засідала земська управа. Тут розташовувалось Олександрівське повітомоземство, пізніше Перша Запорізька міська рада, Південний штаб фронту, штаб комісаріату та обласний виконком. Здание Запорожского областного краеведческого музея, оно находится в самом сердце старого Александровска. Это, ну, без преувеличения, его украшение, это его жемчужина, архитектурная, историческая жемчужина. И, конечно же, нужно и изучать его историю, ну и очень важно его сохранить. Дело в том, что наше здание – это памятник архитектуры национального значения, поэтому он, конечно же, очень важен. И, кроме того, это просто прекрасное, одно из самых прекрасных зданий нашего города. У Запоріжжі є різні скульптури, які символізують нову історію міста. Ці пам'ятники на бульварі Шевченка були встановлені у 2013 році. Всього їх 7. Вони так звані обереги нашого міста. Екскурсовод Валентина Вініченко розповідає, їх створили 7 скульпторів з різних куточків України. Приїхали сюди на пленер Хортиця. Кожна статуя важить 1,5 тонни. Скульптори робили їх вручну, мали на це всього 20 днів. Ось цю скульптуру під назвою «Покрова» створила харківська художниця. Тетяна Альбіцька-Кестомарова, наверное, выбрала эту скульптуру, эту тему, потому что она мама, у нее родился ребенок, и вот ей захотелось сделать это. И вот у нее покрова получилась, как она защищает детей. Так оно и есть, действительно, удивительная скульптура. Покрова – это оберег, это нашего Запорожского края, ведь на всех запорожских сечах были покровские церкви. Возьмите у нас главный собор, он покровский. Таких будівель, скульптур та історичних об'єктів у Запоріжжі багато, кажуть історики. Аби їх побачити серед сучасних багатоповерхівок, треба лише озирнутись навколо та прислухатися, аби почути шепіт століть. Можливо, вони розкажуть про наших пращурів ще більше дивовижних історій. Анна Кулькова, Володимир Кіт, Сергій Мельник, Павло Олійник, телеканал СЕТ. Ігор Саламаха, доцент кафедри українознавства СДІА, кандидат історичних наук, вже в студії «Акцентів». І нагадую, що маєте можливість ставити запитання гостю. Працює телефон прямого ефіру, номер є на екрані, або ж пишіть на сторінці телеканалу «ЗЕТ» у Фейсбуці. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго вечора. Отже, що можете сказати про Запоріжжя? Наскільки цінні історичні скарби маємо? Запоріжжя має багато цінних скарбів, і археологічних, і історичних, вже ближче до середньовіччя, скажімо так. Наприклад, Запорізька область наша займає перше місце за археологічними пам'ятками культури. Тобто, стільки, як у нас в Запорізькій області, немає більше ні в якій області України. Тільки великих пам'яток там нараховується близько 7 тисяч курганів таких, от, а більш маленьких – 12 тисяч. Тобто у нас саме місто Запоріжжя, де відбувалося багато подій, починаючи з 19 століття, 20 столітті, було багато відомих людей, теж тут можна багато місць таких знакових, пов'язаних з історією, з великими людьми. Коли історія міста почалася взагалі, що з цього найдавніша яка пам'ятка історії є у нас? Ну, якщо брати найдавнішу пам'ятку, то це переправа Кічкас, яка була переправа, ще на початку нашого століття переправлялися через неї різноманітні племена, татари потім, інші. Це саме було саме вузьке місто на Дніпрі, з лівого берега направо, справа наліво. Так що можна сказати, що Павло Кічкас – це якби центр історії початку. А взагалі, якщо брати Запоріжжя, Запорізьку область, то тут були і великі, скажімо так, міста. В 16 столітті так археологи недавно знайшли біля в Оріховському районі, яке називають місто Семи Мечетей. Велике місто, яке було засноване ще ханом Узбеком. Це 14 століття, воно знаходилось на великому шовковому шляху. Тобто це взагалі велике місто було. І таких міст було досить багато на Запорізькій області. Запорізький край і взагалі Запоріжжя зараз дуже про наше місто багато йдеться, як про туристичне місто. Тобто чим можна привабити туриста, от такого туриста, який цікавиться взагалі історією? Можливо, якісь є такі цікаві об'єкти, про які в підручниках не знайдеш інформації, а ви можете нам зараз розповісти? В підручниках багато інформації не знайдеш. Так. Ну, найбільш відомо, мабуть, це, зрозуміло, Хортиця, це острів Байда, це пов'язано з Запорізьким козацтвом, кам'яна могила.
Кам'яна могила біля Мелітополя. Це взагалі об'єкт, скажімо так, мирового значення, світового значення. І є Мамай-гора чи Мамай-могила, теж світового значення міста. Є, якщо по місту Запоріжжю брати ближче до нас 18 століття, то в самому Запоріжжі збереглося Новопетрівки Запорізької області, залишки фортець, які були при Катерині II. Це була побудована така фортеці були побудовані, і ці фортеці залишились. Тобто можна та Петровська фортеця, наприклад, там проходили події під час Кримської війни. Знову ж фортеця, теж Кримська війна. Зрозуміло, з козаками пов'язано багато. Пов'язано з козаками, та ж Хортиця, південні Хортиці є знамените, називається Протовче, комплекс Протовче. Це датується 10-14 століттям, десь так. Вважають історики, що це комплекс, що це Протовче, згадувалося ще в повісті минулих літ, що там були поселення, це був такий кордон між слов'янськими поселеннями і половцями. Тобто теж там велике було, туди можна людей повезти. Ну, знову ж, садиба Попова відома наша, теж туди можна повезти. Бо нас... Це такі більш відомі об'єкти, а можливо є щось таке, чому не приділяють уваги? Наприклад, город Сіми мечети, цей город, місто, його було 20 гектарів. Там, коли почали розкопки, це в якомусь, я зараз скажу, десь років 10 приблизно, так почали розкопки, там виявилися і залишки мечеті, залишки вулиць, залишки домів, тобто там можна таке розкопати, там як якесь городище, яке там в Турції, в Греції, на тому рівні, розкопати і зробити його великим пам'ятником для туристів. Ну, а розкопки взагалі важко організувати, щоб це все? Це, мабуть, дорого і досить. Людей організувати не важко. Потрібно. Люди у нас є багато, і волонтери, і добровольці, і школьники, і студенти. І професіоналу у нас вистачає відомих археологів. Головне все гроші, а грошей нам не дають. Останні роки я знаю ці, як воно у нас називається, центр охорони пам'ятків є у нас в Запоріжжі, в Києві, в кожному місті. Ну, по Запоріжжю за 3 роки останні ні копійки, ні гривень ніхто не дав. Тобто, якщо хочете, можете копати за свої гроші. Ну і шукають. Хто шукає? Дозвіл же ж потрібен. Дозвіл потрібен, дозвіл, як же дозвіл потрібен. Ну, у нас я скажу, відомі археологи, той же Геннадій Тощів, Олег Тобольцев, Михайло Єльников, які відомі не тільки в Україні, а майже в Європі точно відомі. Вони отримують дозволи на копання цих пам'яток. Але того, щоб дозвіл то можна отримати, а гроші вже шукають. Зараз так, наприклад, я знаю, кам'яну могилу копають за допомогою швейцарських грантів. Швейцарцям цікаво. Нам не цікаво, швейцарцям цікаво. Вже платять 2-й рік, це зараз буде 3-й рік. Щось цікаве знайшли за ці роки? Ну, вони чи поки там, не анонсують? Ну, вони там щось знаходять. Якісь там залишки і людей, не людей, а поселень людей, і залишки там якихось тварин, так різні знаходять. Так що знаходять. Хто за свої гроші, хто за гроші, там ще якісь є археологічні клуби, там хто спонсують. Ну, в общем, хто як може. Хто як може, так. Да. У нас є відео однієї з родзинок Запорізького краю, нашого 700-літнього дубу. Давайте подивимося, що з ним відбувається зараз. Щойно подивилися, як виглядає зараз наша родзинка Запорізького краю, одна із них. Що ви можете сказати про увагу щодо збереження таких от пам'яток? Ви кажете, що розкопки археологічні не дуже фінансуються, а от щоб зберегти ці пам'ятки, достатньо уваги, фінансів? Уваги, мабуть, достатньо тільки від людей, від місцевих якихось там істориків, знавців, від тих, хто хоче побачити, а якщо взяти увагу на рівні держави, то уваги фактично ніякої немає. Чому так? Це що, не потрібно державі?
Ну, я так розумію, що це все за остаточним принципом, що якщо виживе, виживе, не виживе, не виживе. У нас держава, як зараз, сьогодні ж цей день, там депутати виступають, вони там гарні промови не виступають, розказують, як все буде гарно, і це рік захорони пам'яток, і куча будуть приймати знов законів. Ну, це все так, сьогодні поговорили, завтра забули. А ніхто, ну, фактично ніхто нічого не фінансує, ніхто нічого не дає. І той же дуб, який можна було врятувати ще там 10 років, 15 років тому, ніхто не рятував, він вже фактично повмер. Тобто він мертвий, там рятувати нічого. Тобто та родзинка Запорізького краю згинула. А ви якось пропонуєте, там, не знаю, до Верховної Ради надсилаєте якісь звернення? Ну, я знаю, співпрацюєте з кимось щодо того, ті, хто займався професійно, ті, хто займався професійно цими охоронами пам'яток, я знаю, що ця людина, вони зверталися коли тільки можна, і до урядовців, і до депутатів, до Верховної Ради, але, ну, всі обіцяють. Угу. Всі обіцяють, грошей ніхто не дає. Так що, є запитання від глядачів. Яка історична пам'ятка є у Шевченківському районі? У Шевченківському районі? Угу. Я зараз так зразу сказати не зможу. Там є у нас... ні, так не зможу зараз сказати. Якось так по районам треба подивитися точно. По Шевченківському не зможу сказати. Угу. Стосовно от... пам'яток, не пам'яток, а пам'ятників. От яка ситуація у Запоріжжі, взагалі, можливо, чогось нам не вистачає? Чи потрібно встановлювати ці пам'ятники? Взагалі? Ну, пам'ятники – це завжди такий ідеологічний момент. Пам'ятники встановлюють того, щоб чоловік проходив, люди проходили, бачили, щоб воно залишалось в пам'яті у тебе, щоб ти вже представляв цю людину як якогось героя. Тому, якщо держава буде проводити якусь конкретну ідеологію, поки вона тільки починається, це тоді треба. Треба, наприклад, був такий генерал Болбочан, який у 18-му році був в Олександрівську, керував Запорізькою дивізією, який зайняв Крим. Відома особистість була. Був такий вишиваний австрійський командувач однієї з австрійських армій, яка була в Запоріжжі, який теж дуже полюбляв культуру українську, місто Олександрівськ наше. Тобто можна ставити пам'ятники. Можна ставити пам'ятники тим ж гетьманам українським. Але для цього знову ж потрібно якісь гроші. Взагалі пам'ятники – це як ідеологія. Тому, коли приходить нова влада, стару ідеологію вбирають, нову ідеологію ставлять. Ну, так, як сталося з пам'ятником Леніну. Так. Да. Це було, я не знаю, як сказати, добре, гарно. Це на, ну, в мене ну, але взагалі... теж коштувало певні гроші. Так, да, в мене взагалі як історика нема там, що той поганий, той добрий. Тому що в історії, якщо брати, проходять віка, і потім чоловіка вважають великим. А пам'ятники, вони завжди в любу еру, в любу епоху, коли приходить нова влада, скидає, як було про Леніна. Ленін скинув майже всі пам'ятники царів. Хрущов поскидав бюсти пам'ятники Сталіну. Прийшов Брежнєв теж. Ну і так далі. Тобто це скажімо так, ну, норма в лапках така в історії. І це не тільки в нашій державі, це всюди у світі. В Австрії, наприклад, недавно там зрівняли землею могили батьків Гітлера, щоб взагалі їх не було. Тобто теж таке от. А що б вам хотілося бачити на місці Леніна? Який пам'ятник кому? На місці Леніна? Чесно, ви взагалі думали про це? Чесно, я, скажімо так, не задумувався. Там гарне місце, можна зробити як парк з якимись атракціонами, можна зробити для дітей. Це не обов'язково там. Навіть пам'ятник. Не обов'язково пам'ятник. Не обов'язково пам'ятник. Можна пам'ятник комусь. Я знаю, там князю Святославу, можна пам'ятник князю Володимиру, хрестителю Русі. Можна. Ну, можна зробити. Тобто це треба громади питати. Якщо громаді більше до вподоби, то і робити. Тому що, якщо пам'ятник ставити громаді, він не до вподоби, то теж воно не туди. Повертаючись до Запоріжжя як туристичного міста, тобто в історичному плані, ви пропонували якісь маршрути, можливо, співпрацюєте з департаментом туризму нашим? В самому Запоріжжі ні. В самому Запоріжжі у нас, в принципі, у нас є люди, які і самостійно, і з департаментом працюють, проводять дуже цікаві екскурсії. По області, скажімо, я сам не пропонував, ми збираємося з друзями, і якщо є вільний час, їздимо, дивимося самі, гуляємо по якимось місцям,
які там от біля Запоріжжя є, наприклад, там місця пов'язані з козацтвом. Там і природа гарна, і там є місця, де козаки були. До кого звертатись? Ну, якось це... Ну, до вас не зверталися. Ні, до нас ніхто не звертається, ми самі по собі. Ну, а ви запрошуєте когось до себе разом в ці подорожі, ну, маршрути відвідувати? А як же? Ви відкриті для людей, які хочуть вивчати історію рідного краю? У мене взагалі там є ідея така, я вже не можу 2 роки пробити, щоб школярів, студентів, які вивчають історію, вони ж вивчають її там на пальцях, там, на етом, взяти і повезти, наприклад, там 2-3 дні по гетьманським столицям, Батурин, Чигирин. Звозити туди там ті міста. 2-3 дні. Я бажаю вам здійснення ваших планів. Все получиться. Хай наші школярі, хай наші діти будуть обізнані. Дякую вам, що завітали. Дякую. Все добре. Дякую. Ігор Саламаха, доцент кафедри українознавства з ДІА, кандидат історичних наук, був гостем акцентів. А на цьому все. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра. Хай щастить.